кухарі біля плити від 6 ранку. Зараз тут варять обід. Треба нагодувати близько 200 малят. У меню – незвичайна страва. Суп болгарський, значить, туди входять у нас інгредієнти. Картофель, крупа манна, яйцо, сметана, овочі, лук і морковка. Також до столу подадуть яблучний компот, овочеве рагу, хліб та сосиски. Харчування в садках за день коштує приблизно 40 гривень. Та за підрахунками сума має бути більшою. Десь близько 100 гривень, 50 гривень буде сплачувати батьки, а 50% буде, 50 гривень буде доплачувати наш міський бюджет. Десь так. Ну, тобто це 1000 на місяць, так? Ну, десь так. А поки малеча готується до обіду. Діти, смачного! Да. Сосиска тут. Суп. І мені теж суп. Батькам, можливо, подорожчання вже анонсували, та вартість поки не називають, бо її не затвердили. Анна водить до закладу двох дітей. Жінка каже, днями вихователь сповістила, з наступного року харчуватися можна буде на повний день. Опрос проводили по поводу питания, что до обеда или не до обеда, то есть с обедом, с завтраком и все. Они о сумме какой-то, сумму, я говорю, мне сказали просто от других источников 750 гривен вроде как, я не знаю. Ну, не воспитатели говорили, но это не та сумма, что, ну, проще дома сидеть. Від січня деякі з цих малят можуть перейти до груп короткочасного перебування – зі сніданком чи взагалі без, якщо батьки не потягнуть здорожчання. Та поки на це згодилися лише дві родини, всі інші готові платити. Ми будемо ходити на повний день, питатися, як положено. Якщо для дитини треба, то треба, а що робити? Я ж не буду її не кормити в садик. Или как? Насчет суми сказати не можу. На яку суму готові батьки, але всі розуміють, що на 30-40-50 гривень в день вдома прокормити дитину невозможно. А в профільному управлінні обіцяють, цифра точно буде не з трьома нулями. Не 100% збільшення, так? Тобто неймовірної якоїсь різниці ми не побачимо. В подорожчання буде вкладено не лише комунальні послуги і вартість продуктів, але 100% буде ще покращення того, що діти бачать на тарілках. Тому що, ну, в чому сенс підвищення, якщо ми не робимо нічого гарного для дітей? Як тільки вартість харчування затвердять, про це обов'язково сповістять батьків. Ольга Григор'ян, Сергій Чакригін, Євген Бачив. Інформаційна програма «Дзеркало».